Ми відновлюємо мирну трансляцію свою. Вообще ничего не снимаю. А, я тебя прошу, пока не надо. Мы не договорились. І ви думали, що вони щось знімають, якісь матеріали? Там на першому поверсі, ведемо зараз трансляцію, там на першому поверсі стоять правоохоронці, їх десь близько сотні майже. Я щойно звідти вийшла, тому що ведуть перемовини працівники опозиції і правоохоронних органів. Але нам заборонили знімати, як ви це бачили. Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Україна! Вона усе! Україна! Вона усе! Зараз іде нарада, зараз ми вийдемо в той хол.
коло приміщення сесійної зали, і там, і там зараз виходьте, будь ласка. Тільки раз у виходьте. Зараз буде нам оголошено про подальші дії. Виходьте в зал, виходьте в пол. Виходьте. Ви розумієте, що вас тут Будь ласка, потихеньку, всі виходимо туди. Ми вам не вірять! Багато хто знає. Повірте, революції хочуть всі. Всі. Я в тому числі. Якщо ви думаєте, що я спеціально хочу щось на гальма скинути. Да. То ті, хто хочуть думати, оставайтеся. Всіх останніх я перекажу. Треба робити дії не хаотично, стояти тут, а ззаді може валять наших всіх. А ми будемо стояти і розказувати, що ми самі сильніші націоналісти. Я ні з кого не закликаю. Я просто прошу. Пацани, повірте. Що далі? Що буде далі? Потрібно всім організуватися. Щоб коли? На одній барикаді була двіжуха, а тут всі стоять, ніхто не знає. І виходять через дірку, а там пацани лежать. Тому треба організовуватися. Діло каже. Виходимо на вулицю. Діло каже. Алло. Повірте, що ніхто нікого не хоче зливати. Бо вже назливалися. Хватить. Але ви маєте розуміти, що має бути будь-що зроблено дисципліновано і організовано. Ми хочемо зараз вийти в хол, стати в холі, сказати, який є план, приймете ви цей план, скажете, ні, скажете, станемо там всі разом і порадимось. У вас тут зараз стоїть 15-20, а там люди з якихось своїх накрутах стоять. Вийшли, порадились, і ви будете рішення приймати. Скажете, погоджуєтесь з нами, погоджуєтесь. Ні, тоді інакша розмова. Ну не може бути, коли один хоче одне робити, інший. Дисципліна і організація має бути. Не буде ніхто нікого зливати. Ви вже назливалися, я вже сказав. Ви що думаєте, що в нас є шлях назад? Виходимо в холл і радимося. Ви нам не наказуєте. Ніхто нікому не наказує. Ви не наказуєте. Виходимо і радимося. Ми говоріть, ми вільні люди. Правильно. Ми все самі розуміємо. Говоріть, як ви вільні. Дай йому телефон, я знаю, що це. Олесь, нам якісь гарантії дадуть? Дай йому мікрофон. Нам гарантії дадуть. Дай йому мікрофон. Ми з вами були і є на Майдані. Сьогодні треба розуміти, для чого ми тут зібралися. Щоб знати, що робити далі. Ми зібралися для того, щоб Хмельницька обласна рада прийняла рішення то, яке ми хотіли. Я вам скажу, що коли ми готували проект рішення, ми взяли за основу проект рішення Івано-Франківської обласної ради. Він був найбільш жорсткий зі всіх, які приймалися до цього моменту. До цього моменту, значить, ми прийняли також. Будемо подивитися, що натворили, чи зустріляєте всі роботи. У нас що зараз коїться в обласній адміністрації? Це результати сутичок? Це люди, які ще досі чути цим газом слизогінним. Люди згортають скло, які. Оце скло, яке вибилося з картин. Отам. Ігор Олегович, подвіньтесь, будь ласка. Це теж скло, яке залишилося від штурму. А тут на цьому місці, на цій стіні, були картини, які вдалося мітингувальникам зняти. Лишилося три. Thank you.
Скажіть, будь ласка, який це канал? Звичайні новини. Новини прийняли. Газета є? Скажіть, будь ласка, чому ви тут стоїте? Газета є. А чого тут стоять ці люди, скажіть, будь ласка? Ну, хто чого? Ми вже попитали трошки, хто чого стоїть. А ви особисто чому стоїте? Тому що вони хочуть, щоб перелилася кров в Україні. Так, а це допоможе? Ви знаєте, можна сказати одним словом? Достали. А ви? Згоден, згоден. Хочете, щоб було все добре в нашій Україні. Тому що набридло це все беззаконно. Дякую. Алло, я смотрю на этих женщин, мне хочется, вот я что за человек? Алло, я не понимаю, это вообще... Можно вас запитать, скажите, пожалуйста, почему вы стоите тут? Это газета «Е». Вы тут прямо трансляция. Во-первых, против насилия в нашей стране. Мы против того, чтобы наших детей били, убивали. Я мама двоих детей, я не могу оставаться в стороне. Поэтому мы хотим выявить, да, нашу волю и показать, что мы против насилия. И хотим, чтобы Ядуха в первую очередь подала отставку. Это первое наше требование, потому что от этого мы будем дальше плясать и будем как-то разговаривать с нашими. Но вы знаете, что Ядуха сейчас не имеет уже помещения? Ну, и наверное, да. Там мы заявили, немножко... там же закликали людей спускаться вниз для того, чтобы поразить и все делать далее. Будете вы тут стоять далее, или будете спускаться? Нет, мы сейчас выйдем на Майдан. Тут есть комендант, он сейчас сказал, что будет объявлять. Комендант оголосил, что... Да, он сейчас будет делать оголошение. Мы сейчас ждем дальнейших каких-то действий, потому что... Хотелось бы, чтобы это дошло до логического завершения. Чтобы это все-таки было не зря, и чтобы люди добились, ради чего мы тут стоим. Дуже дякую. Щойно нам прислали повідомлення про те, що не можу навести різкость. Прочитаю. За фактом захоплення Хмельницької прокуратури Хмельницької області. Прес-служба прокуратури Хмельницької області розсилає на електронні адреси журналістам. За фактом захоплення Хмельницької обласної державної адміністрації розпочато кримінальне провадження. За фактом захоплення Хмельницької ОДА, Хмельницьким міським відділом внутрішніх справ розпочато досудове розслідування за ознаками кримінального провадження, передбаченого частиною 1 статті 341 Кримінального кодексу України, захоплення державних або громадських будівель чи споруд. Наразі проводяться невідкладні слідчі дії щодо встановлення організаторів та учасників вчинення кримінального правопорушення. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює прокуратура міста Хмельницького. Хід досудового розслідування взято на контроль прокуратурою Хмельницької області. Дякуємо колегам.
далі. Ми йдемо вниз, подивимося, чи насправді спускаються. Все, смотри, Владимир Гординский тоже смотрит нашу трансляцию. Да, драка, все такое. Сегодня я в эфире прочитала, что міським відділу МВС порушено, короче, йде кримінальне провадження і контролює прокуратура. Щойно скринку, що ти дивишся до тебе не на базарі лечить. Насправді не так багато. Якщо чесно, то тут не якимось спиртним. Чи це, можливо, мені вже змішується запах газу. Можна я такого відео? Звісно. Дякую. Шукайте. Ні, я веду пряму трансляцію. Показую, що робиться. А? Холодно, але я не маю, коли піти в гардероб запитати. А що ви? Я перепрошую. Ви мене поламали. Я маю від вас не поливало? Камеру у вас. Скажіть, будь ласка, чому ви тут стоїте? Чому я тут стою? Да. За правосуддя, за нову владу. А чого ви хочете добитися? Я хочу добитися ставки ядухи і хочу нового уряду. А як вас звати? Макс. Дякую. Ви були в ефірі? О, кума вийшла. От хлопці фотографуються поки що на пам'ять. Хлопці щойно фотографувалися на пам'ять. Діма! Я тобі дам бейджі, візьму мою куртку, бо я не знаю. Де? А, є там давай, гардеробі. Я понял, слушай. Когда я брал, там вообще никто не ест. Возьми, пожалуйста, потому что мне холодно. Дорога, але так, щоб вони вийшли, ніхто нічого не кричить і не дай Боже руки простягає. Всі зробили коридор, там наші хлопці такі самі, як ми. Щойно Семчишин оголосив, що всі зараз виходять з адміністрації, попередив мітингувальників, які знаходяться тут. Немає, я буду коментувати. Попередив мітингувальників, які тут зараз будуть виходити, щоб не приміняли силу, щоб не робили жодних різких рухів, не викрикували, тому що там наверху, він сказав, такі ж самі хлопці, як і тут, мітингувальники. Чи вдасться це зробити, оскільки ми бачимо, що там є досить агресивні мітингувальники серед майданівців? Чи вдасться це зробити мирно і спокійно, вивести людей? Поки що невідомо, будемо зараз спостерігати. Держи, ні. Ні, я не знімаю. Давай. Наталя вдавала. Що це у нас? А? Наталя вдавала. Ні, я знаю, що я добре. Робітники теж тут є. Тримай, Діма, тримай, тримай, тримай. А ми кому передали? Так. Я хочу кушать просто. Я говорив, треба пару бутика, а ти говориш. Ну, я думаю, то, що я на то, що надавався.
Дякую. Це були колись коменданти, давайте, спасибо. Так. Не скажи всім, будь мені не звонят, а то я все равно не... Я Вите говорил. Он сказал, что не буду сказать. Нет, я понимаю, что они там каждый хоть что-то спросили. Я понимаю. Все, мы повертаемся до эфиру. Зараз ми перевіримо, Діма, все, спасибо большое, ти мені нужен, ну нужен, але не зараз. Зараз ми перевіримо, як люди стискаються внизу. Підемо проти течії трошки. Це ви мене знімали? Так, ви були в ефірі, газета є, можете все дивитися прямо в ефірі. Так, люди спускаються, як і обіцяли коменданти. Зараз ми йдемо, рухаємося навпроти. Не дуже тут хочуть спускатися, звичайно. Достатньо, що вони вийдуть, ми приміримо. Звісно, боярка. Останні відозвивальні розповідають. Можна я піду з ним, бо там що-то відбувається, будь ласка. Будь ласка, подивіться, будь ласка. Дякую. Так. Ми вам покажемо, що тут відбувається. Відповідальність за що я маю? Прошу, ні, ми будемо тільки розмовляти, скільки нам необхідно. Ви більше діла, ви це не розказуєте. Зараз саме головне – це державна справа, а не ваші вбивства. Без вас не розберуться з тими вбивствами. Нема ми знову. Зніми його, будь ласка. А я його потім в інтернеті покажу. Покажіть. Що він говорить. Зараз вбивство на Майдані. От знімай. Зараз вбивство, ви знаєте де? На Майдані. Вбивають простих громадян. І ніхто не веде того слідства. Ніхто. Давайте так, а ви нам розказуєте. Розумієте, давай. А ви нам розказуєте. Прийняли рішення. Я розумію. Прокоментуйте, будь ласка. Ви ж прийняли рішення. Залишається 10 чоловік. Запишіть його, хорошо, ніякого коментаря не надо. Ну, взагалі про те, що відбувається, були ж тут коментар? Да. Порушення громадського порядку. Ну, є, ми вже бачили, міське управління порушило кримінальне провадження. Ось щойно на сайті. Знімай, де камера? Звернулися, порушили провадження. Де проводити розслідування? Хто саме до осіб, які це вчинили? Проводити. Дуже дякую. Я так, от ви можете хтось один прийняти рішення? От ви або прийміть. Почекайте, просто хочу поняти вашу позицію. Давай. Цьому приміщенню. Вас цікавить не все приміщення. Вас цікавить певна частина цього приміщення. Так як ви кажете, що тут є секретна частина. Я служив в армії, у нас була секретна. Добре, частина. Так. Вас цікавить тільки певна частина цього приміщення. Я правильно вас розумію? Без питань залиште частину людей біля цієї частини приміщення. Це якісь двері. Ви можете дати мені гарантію, що тут не буде спровокована якась? Ми даємо гарантію. Ваша гарантія зараз для мене такі, як моя для вас. Це кримінальна відповідальність. Це моя ваша гарантія. Я вам ще раз скажу, я тільки не несу відповідальність за ті події, які мають. Наша гарантія це наша кримінальна відповідальність. Ви, ваша гарантія, ви тут між собою не можете домовитися. Ми прийняли рішення. Залишається 4 охоронці. Що ми втрачаємо? 4 охоронці, які чергують тут злодобок. Ви блокуєте це приміщення, здання. Так. Сергій Олександрович Шутяк, генерал, сказав, що оскільки вони попросили мітингувальники всіх зійти, то він не несе відповідальності за те, що зараз